в Африканской чумы свиной по Украине уже в 14 областях зарегистрированы випадки, в том числе на Полтавщине один випадок. Відбудеться сьогодні селекторна нарада під керівництвом з Київської адміністрації. Питання буде розглядатися по поводу того, як проводяться заходи, яка ситуація взагалі. Що можна сказати про Полтавщині, що поки що випадок локалізований, часто проводяться карантинні заходи, стоять пости ветеринарно-поліцейські, проводиться обхід тварин по населенню з метою виявлення захворівших чи загинувших тварин. Повинен буде проводитися відстріл бродячих собак-котів, а також диких тварин. Імовірного джерела вірусу. А де на Полтавщині цей випадок? Село Літвоки, Лубенський район. А коли це було? Це було з 23 числа прийшла експертиза, що підтверджена наявність вірусу в відібраних зразках біологічних матеріалів з вірушних собак. Тобто зараз там вже ситуація стабільна? Все стабільно. Ситуація, 40 днів нам треба витримати. А ще скажіть, будь ласка, зараз в соцмережах шириться така інформація, що йде якась інша хвороба, вірус, на це наскільки вона загрозлива? Іде, да. Діло в тому, що в світі дуже складна ситуація по вірусним захворюванням. Є така хвороба, як блутанг, хворіють велика рогата і дрібна рогата худоба, шмалінберга, велика рогата худоба. Ну і останній випадок – це хвороба нодулярний дерматит, велика рогата худоба. Тобто така хвороба, що визиває враження кожних покровів, тварина страдає, теряє продуктивність і до загибелі. Тому на даний час закриті кордони щодо ввезення худоби, продукції від неї з Російської Федерації, з стран Балкан, прибалтійських держав, а також Казахстана, Азербайджану. В Україні нема ще? В Україні нема. А є якісь прививки? Вже йде мова про те, щоб завозити? Так, йдеться мова про прививки. Від цієї хвороби в Ізраїлі вироблена вакцина. Зараз у нас в державі, в Україні проводиться її випробування і, мабуть, буде вона прийнята для застосування. Застосовуватися буде тільки в тих областях, які межуються неблагополучними державами. Тобто все здати буферну зону. А щодо чомусь, чи якісь вже не що віки? Ні, про те, що немає.